Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини учасника терористичної організації «Донецька Народна Республіка». Бойовика засуджено до 15 років позбавлення волі. На Черкащині слідчими Служби безпеки України зібрано обґрунтовані докази вини бойовика, який воював проти України у складі загонів терористів на території Донеччини. За даними слідства, з 2014 року чоловік приєднався до терористичного угрупування так званого ДНР, де обіймав посаду військового комісара об'єднаного районного військового комісаріату Донецька. Там він безпосередньо займався підбором та підготовкою бойовиків для поповнення складу терористичної організації. Пізніше він очолив апарат так званої Ради оборони ДНР. Встановлено, що після повномасштабного вторгнення військ РФ він особисто неодноразово брав участь у збройному протистоянні силам Збройних сил України на території Донецької області. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Наразі за матеріалами військової контрозвідки СБУ суд визнав бойовика винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації, та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі на строк 15 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування здійснювали слідчі Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.